Села Лоза та Собатино з центром у місті Іршава. Такі населені пункти входять до Іршавської ОТГ з понад 11200 чоловік населення. Утворилася громада 30 квітня. Про перші результати питаємо тамтешніх. Я не можу вам це сказати. Не знаю, дорога дуже погані. Щось це мінять, але в дуже малому темпі то щось це мінять. Школа без книг. І купити не є дитині книги. Я сліджу за діяльністю нашої об'єднаної громади тут. Та бачу, що дуже багато засідають. Там вже ті кошти якось перевели сюди, ті кошти туди. Я ж бачу таке, що робиться, таке, що організовується. А на практиці... Повноцінно громада почне функціонувати з початку нового року. Принаймні, на це сподіваються чиновники. Одна з причин – фінансування. Так, лише на останній сесії депутати затвердили спільний бюджет. Фактично, математично сумували бюджети населених пунктів, які входять до ОТГ. На жаль, з того, що нами було перед об'єднанням, нам дали обіцянки, якісь розмови, якісь все, що малювали на бумазі, на жаль, зовсім сталося не так, як гадалося. Тобто ані субвенції поки що не виділено на розвиток інфраструктури, ані ніяких додаткових коштів. Нам обіцяли, що із другого півріччя цього року буде відкрито фінансування і ПДФО поступить у бюджет об'єднаної територіальної громади. Однак цього не сталося. Ну, на жаль, сталося все абсолютно до навпаки. І ми зараз думаємо, це робиться спеціально, чи це випадковість якась. Тому що у нас не тільки не допоступили кошти, ті, що обіцяли нам і субвенції, і ПДФО, як об'єднані територіальні громади, але ще й пропали на 70% пропали кошти акцизного збору. Очільник громади каже, намагалися з'ясувати причину та марно. Офіційну відповідь отримати, що ми повернемося до акцизного збору і до тих об'ємів, які ми збирали, податків нема. Фактично, недоотримали від акцизу 1 мільйон гривень. Відповідно, ці кошти не підуть на потреби громади. Більше того, роботи на деяких об'єктах доведеться призупинити. До прикладу, ремонт даху та утеплення Іршавського садочку номер 2, стан готовності якого 75%, відповідно, на 25% за браком коштів не дороблять. А це додаткові витрати взимку на опалення. Як можеш використовувати, якщо ти починаєш не виконувати план надходжень? Якщо ми при тому зборі акцизному ми переконували план на 110-115% щомісяця, то вперше за 8 місяців ми практично в цілому виконали план, але вперше по тому місяцю практично його зірвали. Надіємося, що з нового року, як нам обіцяють, гроші все-таки поступлять. І роботи всі, які ми запланували перед об'єднанням, ми зробимо і виконуємо. А у планах громади – відновлення доріг, ремонт освітніх, медичних, культурних закладів, спорудження водопровідної, каналізаційної систем та реалізація багатьох інших проєктів. Варто сподіватися, обіцянки держава таки дотримає. Акциз повернуть до бюджету ще цього місяця, а ПДФО почне поступати з початку нового року.